Спочатку машинкою розкатують тісто, далі вирізають кружечки, а дівчата розкладають начинку, в даному випадку сир, і ліплять вареники. Заправляє виробничим цехом технолог Іван Головін. Чоловік перебрався до Хмельницького з Донецька. По професії я технолог. Кілька років тут працюю. Я виїхав з Донецька у 2014 році, зареєструвався тут як переселенець, знайшов дружину, влаштувався на роботу і от працюю тут на виробництві по спеціальності. Продукція відрізняється від тієї, яку тут робили взимку, розповідає Іван Головін. Зараз йде уклон на сезонні. В плані капуста пішла. Ми передаємо голубці, більше перці фаршировані. Взимку це були напівфабрикати з тіста, пальмені, вареники. Доставка в замороженому вигляді. Сьогодні у нас планується виготовити голубців біля 18 кілограмів одного виду. Їх всього три види. Одного виду йде 18 кілограмів, інших два по 6 замовили. І ще вареники і пельмені. Чотири види вареників від 3 до 6 кілограмів. 45 кілограмів для армії. Волонтерка Юлія Лосікова каже, приходить допомагати від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку війни. Приходила кожен день, а потім не було такої потреби вже в людях, тому що було дуже багато бажаючих. То так з перервами час від часу. Збираю начинку на чебуреки, м'ясо моцарела нас називається, є така начинка, там туди входить м'ясо, все. І от я збираю. Це в нас перекручена свинина, натуральна свинина, ми привозимо свинину, перекручуємо її самі на м'ясорубці. Тетяна Василюк каже, працює на підприємстві і одночасно займається волонтерською діяльністю. Потрапила я сюди раніше, ніж до війни. Просто знайшла об'яву і прийшла допомагати. Від 24 лютого я завжди тут. У мене три племінники і швагро. Зараз знаходяться на передовій. Я дуже за них переживаю. І от від того ми допомагаємо багато. Віддаємо нашої продукції хлопцям і на передову, і теробороні. І військовим частинам. Власниця підприємства Наталя Заровна каже, у лютому і на початку повномасштабного вторгнення було значно більше замовлень на продукцію для фронту. В перші місяці ми видавали десь по кілограм 400 в тиждень, 400-500. Зараз вже менше. Зараз десь до 200 в тиждень виходить. Ми даємо та продукція, яка може дійсно доїхати. Така продукція, як нагідці, як голубці, як далма, млинчики всякі різні, тобто вони нормально доїжджають, ми ще сухий лід туди ложимо, термохолодильник або термопакет, і воно нормально доїжджає. Наталя каже, найбільше хлопці з передової просять солодку, особливо млинчики. Млинчики з різними начинками, з шоколадом, з бананом, з вишнею, з яблуками. За словами Наталі, частину грошей, яку отримують від продажу продукції, використовують на купівлю амуніції. Завдяки от виручки, знову ж, завдяки цьому всьому ми купляємо бронежилети, розгрузки, аптечки, передавали квадрокоптер. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.